Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Недосказаної». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам русинам і русинкам. У пресі мусирується, що Зеленський пригласив стамбульського патріарха Варфоломея з Турції на Україну із планами подальшого розкола православ'я в Україні путем державної поддержки і силової поддержки розкольників і даже карательними органами країни. Що з цього правда, а що є, як можливо, крайні прогнози? Дійсно, преса про то прямо пише, що така опасність і угроза дальнішого релігійного протистояння між віруючими в Україні і навіть можливого углублення конфлікту є. Причому конфлікт, який офіційно, публічно, не скриваючись, розпалюється вищими чиновниками державної влади в Україні. А це значить, що ситуація серйозна. Заяви стамбульського патріарха про запрет служення нашому митрополіту Онуфрію і запрет швидкої церкви об'явити її незаконно в Україні звучить як відкритий злочин проти України. І таким має кваліфікуватися судом України як діяння чиновника другої держави Турції, який спрямований проти мира і стабільності в Україні. Майте у виду, що якщо громадянин Турції, а ще він воїн, капітан турецької армії, іде робити війну в Україні, то це загроза не тільки цілісності миру, але і може бути ще і більше.